Поліція! Поліція! Автівку крадуть! Ти повідомляєш поліцію, якщо бачиш, що крадуть авто. Куплю голоси виборців. Дорого! То чому ж не робиш цього, коли бачиш, як хтось продає свій голос? Продаються лише десятки тисяч людей, але від їхніх дій потім страждають мільйони громадян. Бачиш підкуп виборців? Телефонуй 102 або хоча б повідом опору.